панове зустрічаючи. Поїзд «Одеса-Мама» прибуває до Запоріжжя 5 жовтня о 19 годині. Станція «Театр імені Магара». З гарною мамою дитя за 50 без шлюбу. Тому що мама таки знає, як треба. Олег Філімонов, Тамара Антропова, Віктор Андрієнко. У неймовірній українській виставі «Поїзд Одеса-Мама». 5 жовтня – театр імені Магара. Квитки в касах міста, на сайті musin.ua та за телефоном 701 0107. Живий звук.